вооруженные силы Российской Федерации никаких ракетных, авиационных или артиллерийских ударов по городам Украины не наносят. Маріуполь – це місто, яке ми пам'ятаємо ще з 2014 року і пам'ятаємо, як героїчно ми його відстоювали від російських загарбників. Але зараз на екрані будуть жахливі кадри. На екрані ви побачите півторарічного Кирилка. Саме стільки йому виповнилося. І далі він вже не живе, тому що російські окупанти забрали в нього життя. Я не знаю, яким би став Кирилко. Мабуть, лікарем, може, військовим. Я знаю точно, що яку би він не обрав професію, він точно би став хорошою людиною. Але російські окупанти забрали його життя. Батьки його привезли у лікарню в Маріуполі ще живим, але вже непритомним. Лікарі робили все, аби врятувати життя дитині. На жаль, він не вижив. Батьки кричали голосно, за що? Чому вбивають дітей? Відповіді на це запитання немає, напевно, ніхто, і я не знаю, чи відповідь на це запитання має Бог. Але російські окупанти забрали в життя вже 30 наших дітей, і, на превеликий жаль, цифра щодня зростає. 11-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. За цей час багато з наших співвітчизників, наших українців загинуло, і серед них діти. Але ми боремося, ми стоїмо, і ми точно змусимо російського окупанта заплатити за кожну сльозинку, за кожну волосинку з голови наших українців. Друзі, це проект «Говорить Великий Львів». Спецефір, твоя інформаційна тероборона. Ми мовимо зі Львова на всю Україну і розповідаємо правду про події в Україні, про вторгнення Російської Федерації повномасштабне на нашу землю. Починаємо наш прямий ефір з міста Лева. Я вітаю сьогодні в своїй студії Микола Бучин, це політолог. Слава Україні! Героям слава! Гинуть діти. Я не знаю просто, якої конвенції Росія ще не порушила і які правила війни не порушила, так? Війна теж має свої правила. Чи буде Гага? От питання, яке всіх, напевно, хвилює. От як ви вважаєте? Тому що Путін зараз, за інформацією навіть політиків з Росії і його близького оточення, десь переховується в бункері. І чи зможе світ дотиснути, аби був вирок Гаги, аби злочинець поніс своє покарання і його посіпаки? Ну, насамперед, я хочу дійсно сказати про те, що зараз відбувається, це є трагедія і загалом українського народу, і кожної окремо взятої людини. Як пояснити ціну таких жертв, коли вбивають дітей, коли вбивають невинних мирних громадян, напевно, не може відповідати ніхто. І, напевно, можливо, і Путін зараз навряд чи може внятно дати відповідь на це питання. Стосовно питання притягнення злочинного режиму до відповідальності, ну, хотілося б сказати, що дуже бажаємо ми цього, і, напевно, вся спільнота міжнародна і Україна. Але ми маємо чітко розуміти, що це все буде залежати від того, наскільки болючого удару і наскільки вагомої поразки зможе задати світ, і, зокрема, Україна по путінському режиму. Тому що ми прекрасно розуміємо, що формально можуть провести, притягнути до відповідальності де-юре, але де-факто це буде можливо тільки тоді, коли впаде цей режим, коли ціна для росіян буде настільки високою, що вони зрозуміють, що не вартує одна людина, диктатор, тим більше, якщо рішення його є абсолютно незрозумілими, таких жертв і для самої Росії. Я думаю, що всі юридичні механізми міжнародна спільнота буде задіювати, і вони дадуть результат, і буде засудження Путіна, але на практиці тільки тоді, коли впаде режим, ми зможемо реально диктатора притягнути або тих людей, які його оточують, до кримінальної відповідальності.
Впаде режим. Сьогодні росіян викликають виходити на акції протесту. Москва виходить проти війни. 6 березня анонсували опозиційні політики. Чи зможуть росіяни повалити цей режим? Чи все-таки повалення цього нелюдського рашистського режиму буде завдяки крові наших українців, які гинуть, захищаючи свою країну? Ну, я думаю, що, напевно, в даному випадку варто говорити про те, що тут всі чинники в підсумку можуть дати цей ефект позитивний для України, і цей режим впаде. Говорити про те, що, наприклад, протести російських громадян будуть якимось кардинальним чинником, напевно, не варто. Я перепрошую, мушу вас перебити, тому що маємо оперативний скайп. Юрій Герун, військовослужбовець, з нами на скайп вімкнені. Юрій, чи чути нас? Слава так, Україні! Вітаю, слава Україні, Юрію! Героям слава! Юра, мій колега, теж журналіст, але тепер хтось робить в нас інформаційну тероборону, а хтось захищає нашу країну з автоматом. І от Юра безпосередньо один з тих. Юра, я тобі щиро дякую, захоплююся мужністю і від цієї журналістської спільноти. Спасибі за те, що даєш можливість доносити до світу правду. Я знаю, що зараз ти знаходишся на південному напрямку нашої країни. Не будемо розглажувати деталі, де саме. Яка ситуація на півдні України? Дякую, колего, за можливість висловитись. Можна сказати, що на південному напрямку ворог, власне, зосередив основний свій напрямок наступальних дій. Звичайно, йому, як і у всій Україні, це не вдається. Але ну, деякі дзвіночки такі тривожні, серед яких підходи до енергоблоків, так, атомних станцій, зокрема тут в Южноукраїнську, практично передова за декілька десятків кілометрів від Южноукраїнської АЕС, і це ну, не може не тривожити. Хоча можу з певністю сказати, що вони туди не пройдуть. Ворог монотонно якби, продовжує свій повільний ординський наступ, але зупиняється на ну, дуже щільний опір Збройних сил. Зокрема, ну, буквально вчора досить серйозна колона потрапила їхня у засідку нашу, і є полонені, є багато в них втрат. Не можу говорити за наші втрати, ну, можу сказати лише одне, що ну, стійкість бійців просто вражає. Я коли прийшов декілька днів тому на військомат, щоб записатися власне, у військо, я побачив людей, які були в 14-15-му людей бойових, людей ну, міцних, які взагалі не мають жодного сумніву і страху, не мають сумнівів в перемозі, їдуть на війну з більшим бажанням, аніж в 14-му. Тому що в 14-му році були певні якісь у кожного свої переживання, так, а невідомість, яка ну, трішки лякала, відсутність досвіду. Це зараз компенсується повністю. Тобто всі люди, які були в 14-15, вони тут, вони в бойових бригадах. Люди, які до прикладу були, жили в Запоріжжі, Дніпрі, вони вивозили свої сім'ї на Західну Україну і одразу вступали у лави тих бригад, які дислокуються на Заході. Тобто мотивації не бракує абсолютно. Це я можу вас запевнити 100%. Ми тримаємо кулаки, аби дух ваш не падав, і робимо все для цього можливе, але хочемо почути, може, ти, Юро, знаєш інформацію, точнішу, що зараз відбувається у Херсоні, так? Яка там ситуація, як місцеві, і чи російські пропагандисти таки не зняли своє кіно, і не буде спроби номер два сьогодні? Ну, мені здається, це якраз дуже цікавий факт, що, власне, москалі не розрахували те, що навіть в прифронтовій південні нашій області в основному в своїй масі населення надзвичайно проукраїнські на даний момент. Тобто вони відчували цей прихід руського міра на своїй шкірі і відповідно навіть не озброєно чинять до сих пір опір. Ну, найбільше болить Херсон, тому що дійсно в мене є навіть знайомі, які яким довелось залишитись там, вони не можуть покинути місто, але вони
Не можу казати, що вони виходять на мітинги, це вже край сміливості, тобто йти на БТР з голими руками, але ну, вони якби до кінця очікують того, що ми все-таки контрнаступом відіб'ємо це місто, при тому, що далі проходять ті чи інші зіткнення поблизу, навіть так от у ньому навіть самому. Тобто, говорити про повну втрату Херсона я б не говорив. Миколай вчора дав гідну відсіч, так повідомив голова військової адміністрації про те, що розбили величезну колону. І коли везли захоплену техніку, люди думали, що це техніка росіян-окупантів і намагалися навіть її ліквідувати. Так, яка зараз ситуація в Миколаєві? Що тобі відомо, Юро? Ну, я знаю, що Миколаїв чинить надзвичайний спротив, оскільки я ще ну, під час війни, під час Майдану, знайомий з багатьма місцевими власне, представниками фанатської субкультури. Там дуже серйозний проукраїнська меншість, ну, так би мовити, активна меншість, яка повністю придавила попередню ватну. Далі нам в розділах тероборони допомагає Збройним силам не пустити ворога в місто. Тобто Миколаїв, я впевнений абсолютно на 100%, що він не впаде. Тому що там люди, вони повалювали пам'ятники радянському режиму, це коли у нас на Стрийській він стояв. Юре, все буде Україна. Ні одне місто точно не здасться, коли в нас такі сильні ангели, коли в нас таке ЗСУ, коли в нас такі неймовірні люди, які просто дістають враження таке, що просто з божих палат все необхідне для наших захисників, для наших міст, які опинилися в скруті. Юре, я дякую тобі, щиро дякую, що ти знайшов час у нас вімкнутися. Слава Україні, тримайся. До перемоги. До перемоги. Юрій Герун, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на скайпу вімкнені. Пан Юрій, от ми чули від нашого спікера, військовослужбовця, і в принципі проглядаємо таку ситуацію, що Росія націлена на наші атомні електростанції. Спочатку була Чорнобильська, потім Запорізька, тепер ще пішли нижче. Тобто, виходить, що вони хочуть захопити атомні електростанції, щоб потім шантажувати весь світ, їм мало свого потенціалу? Чи це такий ричаг дьоргання, нервів, лоскотання? Ну, насамперед, я думаю, що тут є так само багато цілей, які переслідує окупант такими, власне, діями. Ну, звичайно, що це з одного боку може бути і шантаж, і світу, і української влади, зокрема. Крім того, ми маємо розуміти, що зараз ворог взяв тактику на те, щоб чинити максимальну шкоду інфраструктурі, погіршувати життя звичайних громадян, посіяти в них паніку. І, зокрема, такі намагання захопити атомні і взагалі електростанції в Україні, вони свідчать, зокрема, і про намагання вдарити по енергетичній системі України, відключити банально той самий струм і постачання електроенергії в Україні, зупинити заводи, відповідно, погіршити рівень життя звичайних громадян і таким чином, можливо, так заставляти і підштовхувати їх до того, щоб піти на якісь певні поступки і на певні невигідні для України угоди окупанту. Але якщо дозволите, я ще, власне, повернусь до того, про що ми, власне, але я, перепрошую, я мушу зачитати оперативну інформацію, тому що Маріуполь з 12:00 розпочинається евакуація мирного населення в якості гуманітарного зеленого коридору. Обрали маршрут Маріуполь, Портовське, Мангушев, об'їзд Микілінського, Республіка, Грозівка, Більмак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. Друзі, маріупольці, я знаю, що ви нас дивитеся. Більш достовірної інформації є в органів місцевого самоврядування. Зберігайте спокій. Ви обов'язково мирно доберетеся до інших міст нашої держави. Тільки зберігайте спокій, довіряйте перевіреним джерелам інформації і не ведіться на російську пропаганду. Зв'яжіться з органами місцевого самоврядування. 12:00 розпочинається евакуація
евакуація мирного населення. І ще одна цікава новина є, що знайшли автора легендарної фрази, який вказав точний напрямок російському кораблю, куди йому йти. Ось він, знайомтеся, автор легендарної фрази «Російський військовий корабль йде на», яка стала девізом українців у боротьбі з російськими окупантами, захисник острова Зміїний, родом із Золотоноші, нині Роман у полоні. Українці з нетерпінням чекають на повернення героя на батьківщину. Про це в Фейсбуці повідомив колишній голова правління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації Максим Зеленський. Тобто, бачимо вже автора крилатої фрази, ми чекаємо його з нетерпінням. Я думаю, що йому треба авторські права оформити. Якщо нас дивляться юристи, допоможіть Юнакові, тому що ця вже фраза заполонила весь світ. Будь ласка. Так, це, власне, є вже певним таким еталоном і певним такою маркою, так, яка десь об'єднує всі сили і в Україні, і за кордоном на боротьбу з агресором, з окупантом. Якщо ми говоримо про те, наскільки можливим є повалення режиму Володимира Путіна зсередини, то, на моє переконання, це лише один з чинників і далеко не головний. Тобто ми маємо розуміти кілька речей, які пов'язані, власне, з росіянами і з підтримкою Росією і росіянами дій і, власне, вчинків Путіна. Знаєте, оцей міф, який просувався, який, на жаль, підтримується багатьма ще українцями досі, про те, що є поганий Путін і є хороші росіяни, які є братнім народом, він фактично не має жодних підстав для існування і не має жодних, скажімо, об'єктивних пояснень. Тому що, якщо навіть брати історію з 91-го року і різні опитування, яких проводилася маса, різні виступи, різні висловлювання і про звичайних росіян, і висловлювання там політичної еліти, журналістів і так далі, то фактично завжди домінуюча тотальна більшість росіян, і не тільки звичайних, але в тому числі і звичайних, але і політичної, і іншої еліти, вони завжди вважали, що Україна отримала незалежність випадково. Це був певний подарунок, що Україна не має права на існування, вона має бути сателітом Росії або просто в складі Росії. І тому на даний момент думати про те, що один тиждень війни змінив кардинальну свідомість росіян, напевно, не варто. До того, що треба додати тотальну пропаганду, зомбоящик, який постійно подає інформацію під певним ракурсом, який потрібен, власне, російській владі. І ми бачимо і теперішні вже опитування під час війни, коли дуже багато звичайних громадян дуже агресивно налаштовані проти України і навіть готові самі брати зброю для того, щоб воювати проти України. Ну, я вам скажу, за 30 років не просто звільнитися арабських кайданів. Ми, українці, зовсім не такі, і ми ніколи не були і не будемо братами. І ці 11 днів війни так точно вже поставили червоні лінії і розмежування між нашими кордонами, як географічно, так і внутрішньо, фізично, духовно, і називайте це як хочете. Я хочу, аби наші режисери зараз показали вам матеріал. Це те, що відбувалося сьогодні вночі в нашій Україні, тому що ворог, російський окупант, і далі продовжує обстрілювати мирне населення, цивільних українців, як вони називали нас, братів своїх же ж, оксюморон якийсь насправді получається. Але давайте подивимося матеріал і вернемося до обговорення в студії. 11-та доба героїчного протистояння українців проти росіян. Унаслідок ракетного удару у Коростені на Житомирщині загинула одна людина, ще п'ятеро отримали поранення. Окупанти знищили 10 приватних житлових будинків. Крім того, цієї ночі постраждав і Овруч. Росіяни зруйнували 15 домівок. Попередньо обійшлося без потерпілих, повідомляє ДСНС. Маріуполь та Волноваха перебувають в облозі. Харків продовжують атакувати, але у області українські військові у деяких напрямках пішли у контрнаступ. Ніч у Херсоні минула відносно тихо, але окупанти намагаються оточити місто, уже відключили мобільний зв'язок. Окупанти продовжують бомбардувати і Київщину. У Ірпені та Гостомелі тривають бої. Район Житомирської траси залишається найгарячішою точкою. Насправді, навіть якщо російські окупанти заходять в українські міста, їм там дуже не раді. Давайте подивимося, як українці в містах відстоюють своє місто, свою країну і свою свободу. Малі
Мелітополь – це Україна. З таким гаслом на центральних вулицях тисячі людей зустрічають ворога. Місто тимчасово окуповане російськими загарбниками, та українців це не лякає. Вже декілька днів поспіль місцеві відстоюють свої права на життя в українському Мелітополі і відмовляються від гуманітарної допомоги ворога. Окупанти! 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 Мелітопольці безстрашно зупиняють ворожу техніку. Водночас мер Мелітополя Іван Федоров повідомляв, що під час протесту російський військовий вистрілив по мітингувальнику, а тому закликав людей не підходити близько до окупантів. Я хочу подякувати всім жителям нашого міста за згуртованість, за свідому громадську позицію, за те, що всі ми об'єдналися. На мирний мітинг вийшли і у селищі Новопсков на Луганщині. Новопсковчани, скажіть, Україна! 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 Люди намагалися зупинити росіян, а ті відкрили вогонь по мешканцях, у яких не було зброї. Троє отримали поранення, їх госпіталізували. Не мовчать і Херсон, куди також зайшли російські загарбники. Вони захопили місцеву телевежу, будівлю обласної держадміністрації, залізничний вокзал та морський порт. Окупанти намагалися роздавати гуманітарну допомогу, але ніхто до них не підходив. Натомість херсонці дали зрозуміти, що ворогу тут не раді. У відповідь на протест окупанти почали стріляти у повітря, але херсонців це не зупинило. Напередодні жителі Херсона захопили ворожий БТР і проїхались ним з українським прапором. І, як повідомили місцеві ЗМІ, російські військові покинули центр міста. Захищають своє місто від ворога і у Бердянську на Запоріжчині. Тут російські військові захопили адмінбудівлі і також пропонували свою нібито гуманітарну допомогу. Через це місцеві жителі почали мітингувати. Домой! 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 Наші люди, наші українці не відступають, не здаються, не зупиняють свого спротиву. Вони кричать окупантам: «Йди додому, як російський корабель». Відтісняють їх з нашої території, перекривають їм дорогу. Кожен метр нашої української землі, відвойований протестом і приниженням окупантів – це крок. Крок вперед, до перемоги. Йдемо всі разом цією країною до перемоги. Зараз скайп-імкнення з Одеси. Сергій Брачук, речник оперативного штабу оборони Одеси, з нами на скайп-імкненні. Слава Україні! Героям слава. Пане Сергію, розкажіть, яка ситуація в Одесі, в нашій перлині, як місто? Місто українське, з Одеси починається Україна, ми це добре розуміємо, знаємо і пропагуємо. І запрошуємо львів'ян влітку вже до нас долучитися на наше море, бо ми там не буваємо. Але раді вас зустрічати на курорті. Якщо говорити про воєнну ситуацію, то і місто, і регіон знаходяться під повним контролем України, української влади, Одеської обласної військової адміністрації, Збройних сил України. І ця ніч пройшла відносно спокійно, на відміну від попередньої, коли вчора зранку було нанесено ворогом ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури. Це населений пункт Великодолинське. На щастя, ніхто не постраждав, жертв немає. А взагалі вчорашній день пройшов по всій Україні під знаком сил протиповітряної оборони. Одещина не виключення і робить свій такий невеличкий, але, мені здається, вагомий внесок в нашу спільну українську перемогу. Вчора в небі над Одеською областю було знищено 3 ворожих літаки. Це те, що підтверджено. Можливо, дані ці зміняться, але зі знаком плюс. Поки що деяку інформацію ми уточнюємо. Місто готується до оборони, місто не панікує. Звичайно, виникають якісь такі незначні труднощі,
Ну, навіть це не труднощі, якісь там, скажімо так, недорозв'язані поки що задачі логістичного характеру, але вони не впливають ні на життя міста, ні на систему оборони, яка є. Що стосується Чорноморського басейну, зрозуміло, що всіх цікавить, що там коїться в Чорному морі, де курсують кораблі ворога. Погода нам допомагала цих кілька днів, хоча загроза, звичайно, висадки морського десанту існує. Ми це розуміємо, приготувалися, і наскільки мені відомо, це інформація вже з тимчасово окупованого Криму, отримавши такі ляпаси від сил ППО українських, так звані кримські льотчики не дуже хочуть літати в небо над Одесою, тому що розуміють, що їх тут чекає не гостинний прийом, а для декого просто наступить смерть, і вони будуть купатися у Чорному морі, але вперше і в останнє. Так що ми тримаємося, підтримуємо, звичайно, всі наші регіони, де більш активно зараз ідуть бойові дії. Нормально, це буде добре, і ми впевнені, що Україна переможе. Тут жодних сумнівів немає. Ще раз скажу, що Одеса – це Україна, Одещина – це Україна. Ми цим пишаємося. Ми цим пишаємося та й поготів, тому що в Одесу і в український Крим точно приїдемо літом відпочивати, а вас запрошуємо до Львова на каву. Хай тільки все... Я у Львові вчився, тому військовому училищі, тому Львів для мене це теж рідне місто. Покавуємо з вами кавою із одеситами і покупаємося в нашому Чорному морі. Але ще скажіть, будь ласка, зараз Україна, українці вимагають закрити небо. Я знаю, що Одеса звернулася до міст побратимів, аби ті підписували петиції про закриття українського неба. Чи вже була відповідь від якогось з міст побратимів? Дійсно, такі петиції, такі звернення відомі одесити підписують, озвучують. Ми робимо це, звичайно, ми, і прості люди до цього долучаються. Відбувається збір підписів простих мешканців області та громадян Одеси, що треба, звичайно, закрити небо. Це успіх для того, щоб добити ворога. Ми розуміємо, що він підступний, жорстокий, і не можемо, на жаль, зараз говорити, що він повністю знекровлений. Хоча на це сподіваємося. Я наразі не володію ситуацією, чи є якісь відповіді від міст побратимів. Знаю, наприклад, лише що у Марселі це відео звернення нашого міського голови, його демонстрували у мерії Марселя. І є така інформація по інших містах. Ну, я не знаю жодного сьогодні міста в світі, ну, крім таких, знаєте, маргінальних якихось країн, що підтримали агресора, щоб нам відмовили у підтримці. Нас люблять, за нас переживають, телефонують, насилають допомогу. Це добре, бо тільки єдині з усім світом ми зможемо перемогти. Поки що Україна власною кров'ю, кров'ю наших братів, побратимів, посестер, ми б'ємося і сподіваюся все-таки на перемогу. Так що є підтримка, і у людей є підтримка. Ви знаєте, для мене показник – це одеські таксисти, які певні настрої такі до цього повномасштабного наступу Російської Федерації могли висловлювати. Сьогодні таксисти говорять про свою українську суть. Для мене це показник. Так? І знаєте, є випадки, коли навіть до місць служби наших хлопців, хто там може вирватися додому на якусь хвилинку, їх підвозять і не беруть кошти. Це правда. От на власному досвіді можу про це сказати. Ми дякуємо Одесі, дякуємо таксистам, які допомагають нашим захисникам. Ну, це не лише таксисти, і це не лише таксисти, зрозуміло, так? Одесу, тримаємося разом, нам країну відбудовувати, нам країну відвоювати, і все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам! З нами був Сергій Брачук, речник оперативного штабу оборони Одеси. Пане Бучин, оці всі звернення про вимогу закриття неба, протести, акції, записування відео від публічних осіб. Наскільки вони мають вплив в міжнародній політиці? Ну, ми маємо розуміти, що будь-яка політична еліта будь-якої країни, вона завжди, крім інших певних чинників, керується так само і чинником електоральним, чинником політичним. Тобто будь-який політик, він буде робити насамперед ті речі, які будуть вигідні для його рейтингу, які будуть давати йому шанс на переобрання, які будуть зміцнювати його позиції. І в даному випадку, якщо ми будемо, як то кажуть, капля в камінь точить, якщо ми будемо такі дії робити, якщо ми будемо
повномасштабно з різних сторін подавати інформацію про реальний стан справ, будемо вимагати і просити підтримки в міжнародної спільноти, в звичайних європейців, там американців і так далі, воно, звичайно, буде додавати шанси на те, що під тиском громадянського суспільства, під тиском звичайних громадян, влада, навіть не бажаючи, буде змушена йти на певні кроки у підтримку України, тому що в іншому випадку вона буде здійснювати удар по своєму рейтингу і по своєму політичному майбутньому. Тому такі речі, вони однозначно, крім того, що інформують про ситуацію, вони ще додають нам певних міжнародних бонусів підтримки. Україна вимагає закрити небо від наших іноземних друзів і партнерів, або ж надати нам літаки, тому що ми самі це можемо зробити, тільки дайте нам крилатих птахів. І от з'явилася інформація CNN з посиланням на власні джерела в Білому домі, стверджують, що сьогодні США обговорюють із Польщею можливість надати винищувачі Україні. І це важливо, якщо вони їх нам таки нададуть, а не просто про це поговорять. Як ми можемо на це повпливати? Я думаю, що в даному випадку це може бути таким, знаєте, оптимальним компромісом для України і, зокрема, США, тому що ми прекрасно розуміємо, що, ну, на жаль, так сталося, що ми маємо при владі в Америці демократів. І ми маємо розуміти одну річ. Я жодним чином не применшую підтримку з боку Америки. Тобто ми маємо розуміти, що Джо Байден зараз робить колосальні речі на підтримку України. Але ми завжди маємо розуміти, що якщо є республіканці і демократи, то республіканці завжди мають жорсткішу позицію стосовно Росії, стосовно ворогів, стосовно Китаю. І вони, очевидно, мали б надавати більшу підтримку. І, зокрема, ми бачимо, що і в Конгресі, так, республіканці дають більш жорсткі законопроекти, спрямовані на тиск на Росію. Тому в даному випадку, на жаль, Байден і демократи не готові поки що закривати небо. І НАТО, на жаль, так виглядає. Вони чомусь бояться. Все-таки, знаєте, вони ще є в полоні отих міфів і демонізації російської військової могутності. Зокрема, це свідчить, свідченням цього є і те, що попри реальні успіхи української армії, попри те, що ми фактично повністю зірвали всі плани ворога стосовно окупації України, все рівно і Америка дуже обережно висловлюється стосовно там можливої перемоги України. Вона абсолютно серйозно допускає можливість перемоги Росії. Тобто це свідчить про те, що вони насправді ще поки що не звільнилися від цих міфів про таку надзвичайну могутність російської армії. І в даному випадку оце надання винищувачів Польщею, за що ми можемо дякувати, зокрема, так і Польщі за її ініціативу, воно може бути певним компромісом, який дозволить з одного боку так уникнути там того побоювання, що НАТО і США будуть тягнені в Третю світову війну, закриваючи небо, а з другого боку надати нам реальну підтримку і можливість самим це небо закривати. Давайте подивимося матеріал. Що ж це таке закрите небо для України і чому це для нас настільки важливо? Захистити українське небо від російських ракет та бомбардування. Ще з перших днів повномасштабного путінського вторгнення українська влада звертається до Заходу щодо утворення безпольотної зони. Це рішення вбереже мирні міста і села та життя цивільних людей від ворожої авіації. Адже безпольотна зона над певною територією означає силову заборону будь-яких польотів над нею, включаючи з військовими літаками та гелікоптерами. НАТО, close the sky over Ukraine. НАТО, закрий небо над Україною. Звертаюся до наших європейських партнерів щодо закриття неба. Звернення від президента України. Люди, приєднуйтесь. НАТО, close the sky over Ukraine. Про забезпечення тихого неба над Україною заявляють і мільйони українців та іноземців у цілому світі. Запускають масові флешмоби в соцмережах та навіть зібрали необхідний 1 мільйон підписів під петицією до НАТО. Також прохання українців щодо введення безпольотної зони підтримали 74% населення Америки. Утім, західне керівництво і, зокрема, представники НАТО забезпечити повітряну безпеку Україні не поспішають. НАТО – це оборонний альянс. Наша головна мета – зберегти безпеку для 30 членів альянсу. Ми не сторона цього конфлікту. У нас є обов'язок, щоб він не вийшов за межі України. Тому що у цьому випадку він буде ще більш руйнівний та небезпечний, та ще з більшими людськими стражданнями. НАТО не шукає війни з Росією, наголосив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
На думку Столтенберга, Путін значно недооцінював українських військових. Також додав, що НАТО надає Україні підтримку, зокрема з постачанням сучасного озброєння. Західні партнери не наважуються підтримати Україну безпольотною зоною, оскільки зі сторони НАТО такий крок автоматично засвідчує готовність армії Північноатлантичного альянсу і передовсім США збивати російські літаки в умовах безперервних бойових дій в Україні. Високопосадовці західних країн переконані, що безпольотна зона під гарантіями США та НАТО – це потенційно прямий конфлікт та потенційна війна з Росією, що фактично призведе до Третьої світової війни. Поки Захід вагається, в центрі Європи від рук російських окупантів продовжує гинути мирне населення. За даними ООН, в Україні з початку повномасштабного російського нападу загинули понад 500 мирних мешканців, серед яких 32 дитини, та ще понад 700 поранені. Яка ще має бути ціна, щоб до НАТО нарешті дійшло, що це не питання Росія-Україна, тому що вже навіть Білорусь відправляє до нас свої винищувачі. Тобто це вже на Україну нападає дві держави, на превеликий жаль. Це правда, називаємо речі своїми іменами. Скільки ще має понести страждань, болю і втрат Україна, аби НАТО вступилося за нашу державу? Ви знаєте, це питання насправді наполовину риторичне. На жаль, ми бачимо, що поки що і Європа, і Америка, і НАТО, країни НАТО, вони все-таки ще не навчилися до кінця аналізувати історичні уроки і зробити з них правильні висновки. Тобто вони, на жаль, не можуть зрозуміти того, що у випадку, якщо, не дай Боже, Україна програє і впаде, то це тільки буде посилювати апетити агресора. І, в принципі, наступними країнами можуть бути Балтійські, далі країни Центрально-Східної Європи. І, насправді, це тільки буде, скажімо, посилювати небезпеку, в тому числі і для країн НАТО. І в даному випадку, на жаль, НАТО не до кінця використовує ті можливості, які він має, ну, на жаль, руками України, але все-таки поставити Росію на місце. Але мені здається, що я би все-таки не був, наскільки, знаєте, песимістичним у плані допомоги НАТО, зокрема, і в тому числі і в плані надання безпольотної зони над Україною, тому що потрошки-потрошки і Європа, і Америка, і країни НАТО, вони все-таки починають розуміти реальний стан речей. Дивіться, навіть банально два тижні тому говорити про відключення від свіфту Росії, ну, принаймні, чи частини Росії, було з чимось так з розряду фантастики. Зараз ми чітко бачимо, що ті речі є. Тобто зараз Європа і Америка, вони пішли на багато речей, які ще тижні-два тому здавалися для нас недосяжними. Тому, в принципі, при тиску, при тому, що громадяни країн-членів НАТО, вони будуть виступати і за власне надання цієї зони, і рівень підтримки цієї зони буде рости. Звичайно, що це може в підсумку все-таки дозволити хоча б частково це зробити. Ну, зокрема, принаймні над зоною, де є атомні електростанції, до прикладу, або над зоною столиці, над повітряним простором столиці. Тобто, в принципі, на жаль, зараз ми цього не маємо, і це, на жаль, призводить до того, що ми маємо дуже багато втрат серед мирного населення. Ми бачимо смерті дітей, ми бачимо руйнування критично важливої цивільної інфраструктури. Це все є наслідки того, що НАТО і Америка не бажають надати нам безпольотну повітряну зону. Але я все-таки вважаю, що з часом, можливо, ми маємо сподівання, що це все-таки відбудеться. Я сьогодні слухала колег з BBC і журналісти, які дуже обережні завжди у своїх висловах, і вони говорять про те, що насправді оцей великий спротив українців підштовхує звичайних американців штовхати своїх лідерів, сенаторів до більш активної допомоги українцям. І є цікава інформація, що за 10 діб спочатку російського вторгнення до територіальної оборони вступили понад 100 тисяч українців. Після завершення війни тероборона стане частиною системи оборони України. Тобто це велика кількість українців, і велика кількість українців повертається з Європи, аби захищати свою країну, зокрема чоловіків. І як ви вважаєте, оця велика кількість військовослужбовців і людей, які мають досвід захищати країну, вона поставить крапку в намірах російських окупаційних військ ще раз в майбутньому колись нападати на нашу державу? Ну, я думаю, що, ви знаєте, ми зараз з цієї ситуації, в якій ми зараз є, ми маємо винести дуже один простий, але, як на мене, частково і, на жаль, закономірний результат. Ми маємо розуміти, що ми насамперед маємо покладатися на власні сили. На власні економічні сили, військові,
сили консолідації української нації. Тобто це є ті речі, які будуть з нами і які при будь-яких обставинах будуть давати позитивний результат. Ще до вторгнення багато хто говорив, що фактично основна небезпека, яка може чекати Володимира Путіна під час нападу на Україну, це є оцей резерв. Це є ті люди, які мають колосальний бойовий досвід, які можуть стати на захист України. Але мені здається, що ми і Путін в тому числі недооцінили ще один дуже важливий чинник нашого успіху, нашу запоруку нашого успіху, про що ми, власне, сьогодні і десь показували певні відео, це є тотальний спротив українського суспільства, тотальний спротив громадян. І насправді цей спротив, він має дуже багато позитивних впливів на українське суспільство, на Україну і навпаки негативних на агресора. Тому що такий тотальний спротив, він, по-перше, ламає плани агресора стосовно створення якихось там херсонських там республік, створення якихось інших, так, скажімо, автономних територій, які будуть маріонетками в руках Росії. Він деморалізує армію противника, тому що коли тобі в очі кричать, коли ти, ну, уявіть собі, звичайного солдата, якого під впливом російської пропаганди заставили повірити, що він реально їде звільняти Україну від фашистів чи нацистів, а тут його самого називають фашистом, окупантом, кидаються під танки, не дають проїхати і так далі. Тобто це є колосальний психологічний і моральний удар по таких солдатах, які є не готовими до таких речей. Це дуже сильно деморалізує і навпаки це дає дуже колосальну підтримку і бойовий дух збільшує української армії. Тому що коли наші солдати знають, що за ними не тільки територія України, а їх готові підставити плече будь-який мирний житель, який готовий з ним поділитися всім, який відкриває свій особистий фронт, різний, інформаційний, там продуктовий, якийсь матеріальний, фінансовий чи військовий проти окупантів, це окрилює, це заставляє там з потрійною силою боротися з агресором. Ну і насправді, що агресора точно демотивує, так це цифра. А за 11 днів 11 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які напали на нашу країну, загинули від рук наших захисників, тому що ми захищаємося, тобто практично по тисячі у день. І це важливо зрозуміти. І важливо те, що українці, як ніколи зараз, те, що ви говорите, консолідовані. У нас є рейтинги довіри, і тут виходить, що 88% українців вірять у те, що Україна відіб'є напад окупанта Росії. 98% підтримують діяльність Збройних сил України. 93% підтримують діяльність президента Зеленського. Такого ще не було, я не пам'ятаю, ні одному президенту не давали такої довіри. І 84% підтримують дії місцевих голів. 80% зазначили, що готові захищати цілісність України зі зброєю у руках. Якщо говорити у гендерному розрізі, то воювати зі зброєю за Україну висловили готовність 90% чоловіків та 70% жінок. Це дані за результатами опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» 1 березня аудиторії населення України віком від 18 років і старше у всіх областях, крім тимчасово окупованої території Криму та Донбасу. Вибіркова сукупність – 1200 респондентів. Тобто, бачимо достовірність цих даних, соціологія нам вводить нам таку інформацію. Ну, дані вражають насправді. Ну, знаєте, для мене особисто найбільш показовим і найбільш дієвим є, власне, останній показник – 80%, тому що цей показник показує чітко ворогу напрямку, де йому треба йти, як вже ми неодноразово говорили, і чітко говорить про те, що у випадку подальшої агресії він буде отримувати тотальний спротив, і, відповідно, звичайно, ті жертви, про які ви щойно говорили, вони будуть зростати в геометричній прогресії. Ми маємо розуміти, що такі жертви, такі цифри, вони вже набули того масштабу, коли вже їх переварити, коли вже їх приховати російська пропаганда, російська влада просто не зможе. І навіть попри те, що вона там хоче спалювати трупи в пересувних мобільних крематоріях, що вона хоче закопувати російських солдат в братських могилах, все рівно в сучасному інформаційному суспільстві, навіть закриваючи Фейсбук і так далі, таких колосальних втрат
а особливо ще більше втрат поранених, які будуть потім розказувати про реальну ситуацію, яка відбувається в Україні, це просто нереально приховати. Маємо термінові повідомлення, друзі. Під час евакуації з Ірпеня війська РФ відкрили вогонь по цивільних. Є загиблі, передає кореспондентка Радіо Свобода. Ця інформація є в нашому телеграм-каналі. Я нагадую, що всю достовірну оперативну інформацію ви можете читати з наших телеграм-каналів, а саме телеграм-канал «Говорить Великий Львів». 24 години на добу працюємо безперервно, аби ви мали можливість отримувати достовірну, перевірену інформацію про події в Україні. Також у нас є телеграм-канал «Пряма мова Львова». Підписуйтеся на наші сторінки і будьте в курсі всіх подій. Якщо ми говоримо про останню новину, про те, що просто рашисти, як їх вже називають, і не тільки в Україні, але і за межами нашої держави, обстрілюють зелені коридори, обстрілюють людей, які евакуйовуються, то про які переговори можна говорити? Тому що, якщо ми говоримо про другий раунд перемовин, це було основне те, на чому нібито зійшлися дві сторони. Що будуть люди евакуйовано безпечно? Ну, ми маємо розуміти, що насправді ціна російської обіцянки російської влади абсолютно нічого не варта, не варта вийденого яйця. І ми маємо чітко розуміти, що Росія використовує завжди і завжди використовувала переговори як інструмент для маніпуляції, як інструмент для того, щоб добитись бажаних цілей, і як інструмент для того, щоб отримати певну передишку у випадку, якщо вона, наприклад, не досягає своїх цілей, перегрупуватися, скажімо так, зманіпулювати, приспати пильність свого опонента і потім вдарити підступну в спину. Тому зрозуміло, що в даному випадку говорити про те, що на даному етапі ці переговори мають якусь реальну вартість і можуть привести до якогось реального результату, просто нереально. Маємо скайп-вімкнення. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної державної адміністрації. Слава Україні, пане Сергію! Раді вас бачити у Львові і всій Україні також. Героям слава. Розкажіть, яка ситуація в Луганській області? Ніч прийшла більш-менш стабільна. По великому рахунку, ніяких проривів немає вже декілька днів поспіль. Вони намагаються прориватися, але наші збройні сили і всі, хто там захищають периметр, всі тримаються, тримають лінію фронту, наносять постійно вдарив у відповідь, так що, ну, поки що нормально. Єдине, що російські війська одразу змінили тактику, і якщо вони не можуть в прямому зіткненні перемогти, то вони починають обстрілювати просто цивільні райони, цивільні будинки, лікарні. У нас 19 дітей зараз в підвалі обласної дитячої лікарні нашої. Які настрої у місцевих, які вже в 2014 році були, зустрічалися з російським міром руським, так і зараз, які настрої у людей? Ви знаєте, за декілька років останніх люди все ж таки зрозуміли, що Луганщина почала відновлюватись, дуже багато чого побудували, відремонтували, тому настрій більш проукраїнський. І про це говорить те, що в населених пунктах в Сватово, в Старобільському, на Лобскові люди піднімаються, виходять на мітинги, мирні мітинги, просто з прапорами, без зброї, ніякої там агресії від них немає. Але навіть, ну, дивлячись на те, що видно одразу, що люди просто мирні місцеві виходять на мітинги, вчора на Обскові почали стріляти саме по місцевим жителям і троє людей поранені. Скажіть, будь ласка, чи доходить до вас гуманітарна допомога? Тому що всі міста України на заході допомагають нашим містам на сході, зокрема і Луганську. Чи доходить гуманітарна допомога? Тому що інформація, що гумконвої російські окупанти дуже часто обстрілюють і знищують. Нарешті, починаючи з вчорашнього дня, гуманітарна допомога почала до нас надходити. Справа в тому, що ми знаходимося все ж таки на початку України, а допомога йде з заходу. Тому через всю країну, поки вона доїде, ну це реально час. Але вона їде і автомобілями, фурами, і залізницею так само.
Тому ми з вчорашнього дня почали вже, ми давно вже зробили логістику, а з вчорашнього дня, коли почали отримати, ми розвозимо її по логістичним центрам, які в нас є. Єдине, що проблема, ми не можемо передати гуманітарну допомогу в ті регіони, які росіяни постійно обстрілюють. Такі як Гірське, до прикладу, або на окуповану частину, тимчасово окуповану, кудись там на Вайдар, Щастя. На жаль, поки що не можемо, бо вони просто будуть розстрілювати всі вантажі. Є інформація, що Сєвєродонецьк обстрілюють. Що ви знаєте? І не тільки Сєвєродонецьк. Вони вже обстрілюють Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Ну, вони розуміють, що пройти не можуть, то гатять вже по цивільним об'єктам. Я ж кажу, і будинки житлові, і багатоповерхові, і приватний сектор, лікарні, школи, ну, їм байдуже куди стріляти взагалі. Тримайтеся, Луганськ, з вами вся Україна у вогні ненависті до російських окупантів і у вогні любові для своєї країни і до своїх Збройних сил України, до територіальної оборони. Пане Сергію, дякую, що знайшли час вімкнутися. Передавайте вітання зі Львова, все буде Україна. Обов'язково, дякую. Сергій Гайдай був з нами на скайп-зв'язку, голова Луганської обласної державної адміністрації. Пане Бучин, ми з вами говорили про третій раунд переговорів. Ну, підводили до нього. Принаймні, так, він має відбуватися вже завтра, за повідомленням пана Арахамії. І коли ми бачимо, що обстрілюють все підряд, ну, просто не вибираючи. Сьогодні міністр охорони здоров'я пан Ляшко сказав, що виведено з ладу, якщо я не помиляюся, так, 34 лікарні обстрілюють карети швидкої допомоги. Які вимоги має ставити і може ставити українська сторона на цих перемовинах? Ну, я думаю, що ми маємо, як мінімум, ставити вимоги про те, щоб російський солдат вийшов з території України в її реальних державних кордонах, мається на увазі з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей і з території Криму. Це, як мінімум, перший момент територіальний. Друге, ми маємо вимагати про те, щоб Росія, коштом Росії відбулося повністю відновлення всієї зруйнованої інфраструктури. Має бути оплачено матеріальну компенсацію, і то доволі серйозну, всім сім'ям, які втратили через цю агресію власне ну, життя рідних і близьких. А так само це має бути якась, ну, хоча гарантії тут, напевно, стосовно Росії, це є речі нереальні, але має бути якась хоча б мінімальна гарантія того, що Росія жодним чином ніколи більше не буде втручатися в суверенітет, ну, посягати на суверенітет і порушувати територіальну цілісність нашої держави. Але я би, знаєте, що сказав? На даному етапі переговори – це, звичайна бутафорія. Тобто ми маємо розуміти, що на даному етапі немає ще реальних тим переговорів. Тим паче, хто очолює російську делегацію? Колишній міністр культури, який вигадав оцей міф про братній народ. Тобто ми маємо розуміти, що в даному випадку це є просто ширма. Ну, тобто ми маємо розуміти, що зі своєї сторони ми, як держава, яка хоче миру, ми не можемо ігнорувати навіть такі псевдопереговори, тому що в іншому випадку ми дамо можливість агресору проводити меседж про те, що дивіться, ми хочемо миру, а Україна не йде на переговори. Тобто ми змушені ці переговори, ну, в них брати участь, хоча розуміючи, що вони є псевдопереговорами. Але ми маємо ставити, ну, знаєте, я вважаю, що ми маємо діяти і бити ворога його ж картами. Я завжди казав про те, що Росія діє дуже простим чином. Вона на будь-яких переговорах вона ставить певні абсолютно нереальні і завишені рамки для того, щоб потім піти на певні умовні поступки і добитись бажаного. Отак само і ми маємо ставити певні рамки нереальні для Росії. Ми маємо вимагати, я не знаю, там, депутінізації Росії, до прикладу, так? Ми повинні вимагати про те, що Росія має там відмовитися, наприклад, від ядерного статусу, ще щось. Ці речі, звичайно, є апріорі нереальними, але ми маємо так само діяти, як і агресор. В такому випадку Росія не зможе маніпулювати певними поступками, щоб добитися певних своїх переваг. Мені здається, що реальні переговори почнуться тоді, коли вже агресор отримає реальну поразку,
Коли він зрозуміє, що його плани повністю провалилися, тому що на даний момент, ми теж маємо розуміти, що, можливо, до Путіна не доходить цілком реальна інформація про стан справ. І, можливо, він ще дійсно перебуває в полоні ілюзій про те, що російські сили наступають успішно, що план по окупації України майже виконаний. Це теж гіпотетично не можна відкидати. І в даному випадку Росія ще кидає певні резерви, хоче спробувати Україну дотиснути. Коли нарешті стане зрозуміло, що це не вдасться, коли нарешті ми почнемо вибивати ворога з захоплених територій і відновлювати територіальну цілісність України, тоді нарешті можна буде говорити про певні переговори. І на моє переконання, отут найбільш велика загроза і найбільше можливості відкривається. Тобто ми зараз отримуємо дуже багато можливостей і вікно можливостей, які ми маємо максимально використати. Якщо ми завдамо, ми завдамо, тільки питання часу, ворогу поразки, ми повинні цю перемогу використати максимально ефективно. І питання не тільки в відновленні повної територіальної цілісності України, включно з Кримом. Але це має бути, я вже казав, питання і репарації, і контрибуції, і багатьох інших речей. Тобто ми маємо цю ситуацію, коли світ на нашому боці, ми маємо використати максимально можливо, не маємо йти на жодні поступки агресору, тим більше ми не маємо здавати жодної позиції стосовно національних інтересів України, і маємо максимально використати ці всі можливості в дипломатичному, військовому та іншому напрямках. Тому що, насправді, якщо ми це зробимо, ми будемо квітучою, я впевнений, європейською державою, яка буде в складі НАТО, яка буде в складі Європейського Союзу, яка буде мати колосальний національний ресурс, тому що такого ще об'єднаного суспільства консолідованого ми, в принципі, не мали за всю свою історію, і яка, маючи реальні природні ресурси, реальні можливості, індустріальні, там стратегічне положення, якщо ми це все помножимо і ефективно використаємо, ми будемо не просто там про однією з потужних країн там Європи, ми будемо однією з провідних країн світу. Я в то ще розумію. Головне, що після перемоги ми не почали гризти одне одному горло. Це важливо. Але сьогодні була інформація про те, що міністр Ізраїлю таємно полетів на переговори з паном Путіним. Ердоган буде підключатися до переговорів. Оця така важка артилерія з сторони переговорників, вона додає? Давайте так говорити. Весь світ зацікавлений в тому, щоб ситуація в Україні стабілізувалася. І навіть ті союзники, там умовні, які підтримують Росію, наприклад, той самий Китай, вони теж не є зацікавлені в тому, щоб Росія йшла на більш масштабну ескалацію, тому що фактично це б'є по багатьох інтересах і Європи, і Китаю, і Америки, і так далі. Тому зрозуміло, і зрештою, той політичний лідер світовий, який зможе добитися реальних переговорів і реального і певного прогресу у плані російської агресії, він буде мати дуже великі політичні бонуси і всередині країни, і його вага на міжнародній арені теж суттєво зросте. Тому зрозуміло, що політичні лідери мають намагаються ці можливості використати на свою користь. Зокрема, ми це бачили в випадку Еммануеля Макрона, який напередодні президентських виборів в Франції дуже активно проводив таку миротворчу дипломатичну політику. Але, ви знаєте, тут я би швидше, я так стою на такій позиції. Мені здається, що ми зможемо добитися реальних поступок від Росії тільки тоді, коли Росія буде на колінах. Поки вона не буде на колінах, будь-які підштовхування України на перемовини, на певні поступки, вони будуть означати те, що Росія хоча б частково своїх інтересів буде добиватися. Тобто в даному випадку я би швидше говорив про те, що такі певні успіхи світових лідерів, вони, можливо, будуть на шкоду Україні. Маємо скайп-зв'язок з нами Федір Веніславський, народний депутат України, «Слуга народу». Слава Україні! Героям слава, вітаю Львів, вітаю Україну. Вітаємо і вас. Скажіть першочергово, яка ситуація в нашій столиці? Ситуація в столиці нормальна. Слава Богу, за останні фактично півтори доби обстрілів мінімальна кількість. Системи протиповітряної оборони працюють дуже добре, дуже влучно, збивають ворожі ракети. Вони вибухають в повітрі, не завдаючи шкоди, головне саме, життю і здоров'ю людей. А все решта ми відбудуємо за рахунок країни-агресора. В цілому, Офіс президента, Кабінет міністрів України, народні депутати, зокрема наш комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки, працює практично біля Верховної Ради 24/7. Все нормально, ситуація контрольована в столиці.
Скажіть, яка ситуація в Ірпені? Тому що Радіо Свобода повідомляє, що після того, як окупанти обстріляли на виїзді місто, так щонайменше троє людей загинуло, в тому числі двоє дітей. Ще одна людина в тяжкому стані через поранення. Ну, справа в тому, що ми зараз фактично в прямому ефірі спостерігаємо, що країна-терорист, країна-фашист, фактично Російська Федерація розстрілює мирних людей, в тому числі і тих, які намагаються виїхати як біженці з тих місць, де постійно йдуть обстріли мирних населених пунктів. І, на превеликий жаль, це не поодинока ситуація, не лише в Ірпені, а практично на всіх лініях зіткнення гинуть мирні люди. І саме жахливе це те, що серед них дуже багато дітей. Але я думаю, це те, що буде потім головним доказом злочинів проти миру, проти людяності, геноциду української нації в міжнародних кримінальних судах. Ситуація, знову ж таки, в Ірпені, в Бучі складна. Наші збройні сили завдають по ворогу дуже потужних ударів. Ворог зазнає великі втрат, але маємо на даний момент таку ситуацію, що ці міста ще не контролюються нашими збройними силами, але робимо все можливе. Щодо завтрашніх переговорів, що вам відомо? Де вони будуть відбуватися? Тому що була різна інформація, різні називали міста. Ну і знову ж таки, Росія-агресор, Росія-окупант стверджує, що затримка в третьому раунді переговорів за українською стороною. Я не можу коментувати дипломатичні перемовини, тому що, на превеликий жаль, будь-які коментарі використовуються нашими ворогами для того, щоб якимось чином ускладнити весь перемовний процес. Для нас головна мета будь-яких перемовин на сьогоднішній день – це зупинення обстрілу мирних міст, мирного населення. Давайте дочекаємося офіційної позиції Офісу Президента, ми почуємо всю вичерпну інформацію і тоді будемо робити висновки. Тому що головне – не зашкодити на даний момент можливим утворенням гуманітарних коридорів, що є одним із ключових питань перемовин, і припинення обстрілу мирного населення в тих містах, які перебувають під обстрілом окупаційних військ. Повідомляють засоби масової інформації, що в Києві зараз повітряна тривога. Так це чи ні? Скажіть, будь ласка. Ну, повітряна тривога в Києві лунає практично дуже часто. На щастя, як я вже сказав, системи протиповітряної оборони працюють добре. І говорити про те, що є якісь конкретні випадки ураження на даний момент за останню, що найменше добу, таких підстав говорити немає. Дякую вам, що знайшли час вімкнутися в наш ефір. Федір Веніславський, народний депутат України, «Слуга народу». Слава Україні, героям слава! Ну, чуємо інформацію про те, що стріляють практично повсюди. І переговори – важкий процес. Але колись, якщо я не помиляюся, Бісмарк казав, так, що договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. А тим не менше, наші іноземні друзі все одно апелюють до якихось міжнародних відносин з Росією. Як можна повпливати на цю ситуацію? Ну, ми маємо розуміти, що Росія є однією з провідних країн світу в силу свого геополітичного, територіального, там, природних ресурсів і так далі становища. Тому зрозуміло, що повністю обірвати всі мости, спалити всі мости і зруйнувати повністю відносини з Росією зараз не готова, напевно, жодна країна світу, можливо, окрім України. Так? Тому що, на жаль, Росія всю свою історію доволі ефективно використовувала ці наявні ресурси, зокрема, я маю на увазі природні ресурси, транспортування там нафти і газу, тобто вона посадила фактично Європу і частково світ на газову голку. І зрозуміло, що з цієї голки зараз зійти повністю і все обірвати є доволі важко. Але я би говорив про те, що насправді певний процес вже пішов. Тобто ми бачимо про те, що Європа і, зокрема, один з ключових так економічних партнерів Росії і Німеччина, вони почали говорити про те, щоб як мінімум обмежити, а то і відмовитися повністю від російського газу, від російської нафти. Тобто, в принципі, важливі кроки в цьому напрямку зроблені. Зрозуміло, що в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що навіть після поразки Росія від України, Росія все рівно буде залишатися потужною державою, яка як мінімум має потужний ядерний потенціал. І зрозуміло, що в даному випадку навіть з тої позиції світу прийдеться з Росією певною мірою співпрацювати, хоча б в тому плані, щоб цей потенціал не попав в якісь випадкові руки і не міг бути використаний проти певної країни чи проти світу. Тому зрозуміло, що в будь-якому випадку світ буде намагатися якісь юридичні основи для майбутнього відносин з Росією закласти, але
Знову ж таки, повторюся, мені здається, що Росія насправді розуміє тільки фактор сили. Якщо вона буде розуміти, що оці гарантії, ті домовленості, вони є підкріплені силою, що міжнародна спільнота і Україна, зокрема, зможе Росію поставити на місце у випадку, якщо вона буде порушувати ці вимоги, тоді в такому випадку вона, принаймні, формально буде намагатися цих вимог дотримуватися. Якщо ж Росія буде відчувати безнаказаність, а вона вже цього не буде відчувати, давайте говорити відверто. Ну, давайте говорити чесно. В оточенні президента, окупанта, терориста, агресора вже почався розкол. Тому що почали втрачати гроші. І немалі гроші. Маєтки, статки. І коли в Великій Британії говорять про те, що біженців з України, які втекли внаслідок російської повномасштабної агресії за кордон, будуть приймати в маєтках російських олігархів, тут же розуміємо, що їм якби не дуже від того приємно, так би мовити, нам ж то все одно. Але чи можна оце майно, яке арештували внаслідок санкцій проти Росії агресора, терориста і окупанта, передати ці всі вилучені кошти на відбудову України? Чи є такий прецедент в міжнародній дипломатії, в міжнародному праві? Знаєте, стосовно прецедентів я зараз не готовий сказати, але, в принципі, я особисто не бачу жодних перешкод, окрім, можливо, політичної волі на це, для того, щоб такі речі зробити. Тобто, я думаю, що це було б, з одного боку, певне відновлення справедливості, а з другого боку, це би була певний чіткий сигнал і для Росії, і, можливо, для інших країн, які потенційно захочуть так здійснювати схожі акти геноциду і агресії, про те, що яка можлива потенційна доля і майбутнє їх може чекати. Ви знаєте, насправді ми зараз розуміємо, що ті норми міжнародного права, які існували, які гарантії безпеки, але вони базувалися в тому числі і на міжнародному праві, вони зараз перестали діяти. Тобто ми розуміємо, що Росія своєю агресією, вона зруйнувала фактично той міжнародний порядок і ту міжнародну систему, яка існувала досі. І фактично зараз немає жодних перешкод для того, щоб такі речі, про які ви говорите, робити. Тільки була політична воля. Ну, за 11 днів війни, яку розпочала Росія повномасштабної, то в нас майже мільйон українців за останні тижні перетнули польський кордон, і вони шукають собі прихисток по всіх країнах Європи. Ми дякуємо всім європейцям, які підтримують нас, які допомагають нашим жінкам і дітям в цей непростий і важкий час. Спасибі вам за підтримку, спасибі, що залишаєтеся людьми. Підказують мені режисери, що в нас є скайп. Чи можемо ми поспілкуватися? Речниця Донецької обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко з нами. Слава Україні! Героям слава, Альбоне! Яка у вас ситуація? Розкажіть, як Донецька область зараз протистоїть російському повномасштабному вторгненню? Вже восьмий рік поспіль, але ці 10 просто шалених, гарячих, пекельних днів Донеччина тримається стійко. Найгарячіші точки напруження у нас зараз, звичайно, це Маріуполь і Волноваха. Ці міста російські окупанти бомблять, знищують і перетворюють просто на попіл вже протягом майже тижня. Маріуполь 6 днів, Волноваху трохи довше. Найкритичніша гуманітарна ситуація в цих містах, оскільки військові добре знають свою справу, вони розуміються на тому всьому, вони тримають свої позиції, а от і відповідно окупанти знають, що просто так голіруч вони їх не візьмуть, тому вони фактично беруть у заручники місцеве населення. З Волновахи почали евакуйовувати людей 4 дні тому, і вже на даний час вивезли близько 2000 осіб. У ці хвилини також триває операція по евакуації людей із Волновахи. І як ми, знову ж таки, це знаєте, це не просто так підігнали автобуси, завантажили людей і вивезли кудись. Це насправді така спецоперація, оскільки в місті немає зв'язку, немає газу, води, електрики, словом, ніщо не працює. І відповідно, знаєте, отакі от уже своя система оповіщення є, збираються колони автобусів, автівок в обумовленому місті, і люди ті, які можуть із Волноваха, виходять пішки туди, там їх підбирають і переправляють у безпечне місто. У безпечне місце, перепрошую. Що стосується Маріуполя, то Маріуполь – це
Це просто зараз наша біль всієї України, оскільки місто фактично заблоковане. І вчора, ви знаєте, окупанти зірвали свої домовленості про зелений коридор. Натомість сьогодні спроба вивести місцеве населення, намагаємося повторити цю спробу. Станом на тепер є домовленість із російською стороною про те, що вони дадуть зелений коридор, дадуть людям виїхати звідти. Це має бути о 12:00, так? Має бути з 12 години розпочинається евакуація. З 10 години до 21 години підтверджено режим тиші. Три точки збору. Поліція, ДСНС роблять оповіщення, звучномовцями їздять по Маріуполю. Втримаємо кулачки, знаємо, що все буде. Маріупольці стійкі, вони витримають. Вони у нас просто молодці, вони справжня Україна. Ми молимося за маріупольців і за всіх українців, які зараз намагаються втекти від російської гарячої, неприємної нам любові у мирні міста. Сподіваємося, що сьогодні все пройде тихо, спокійно, хоча б в Маріуполі, тому що Ірпіні зараз ситуація критична, отаки обстрілюють росіяни автобуси з людьми, які намагаються виїхати з міста. Але знаємо про те, що і в Донецькому напрямку були і хороші, позитивні новини, що Збройні сили України таки йшли в наступ. Ви маєте про це? Можете розповісти більш детальніше? Так, я можу розповісти те, що пережила сьогодні, цю неймовірну радість, коли наші тили протиповітряної оборони збили російську крилату ракету. Ви знаєте, оплески, мені здається, аплодував просто весь Краматорськ, сидячи в підвалах, у себе в укріплених своїх сховищах, квартирах, домівках. Це надзвичайно позитивна новина. Та наші, я ж кажу, хлопці наші військові працюють гарно. Натомість, що стосується іншої військової тематики, я би хотіла, щоб все ж таки це коментували військові, віддамо цю справу їм. Я можу розказати, що загалом по області, знаєте, волонтерський рух, він переживає просто таке своє, не знаю, це вже друге чи третє перенародження. У нас буквально немає такої людини, яка чимось не долучилася до допомоги армії або до оборони своїх міст. Це і бандерівські смузі, до речі, дякую Львову за цю прекрасну назву, у нас інакше не називають цю прекрасну суміш. І допомога тим, хто вже виїхав, допомога евакуйованих, допомога евакуювати надалі. Словом, тримаємося, і Донеччина – це Україна. От хай собі кремлівська тварина знає і просто і не мріє про те, що ми там будемо якоюсь, не дай Боже, трьома буквами з ДНР. Тримайтеся, Донеччина, за вас вболіває вся Україна, ми всі разом виженемо російського окупанта з нашої землі. Слава Україні! Героям слава! Я би ще дуже хотіла подякувати Львову за неймовірні теплі спогади, які знаю про це наше місто. І знаю, що обов'язково повернемося, будемо разом. Тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Тетяна Ігнатченко з нами була на скайпі зв'язку, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Ситуація критична, тому що багато міст без тепла, води, їжі на межі гуманітарної катастрофи, і Маріуполь в тому числі, але світ якось не дуже на це реагує. Ми вже, на жаль, так бачимо про те, що світ дійсно міг би зробити набагато більше, і, зокрема, йдеться і про політичних лідерів, так, провідних країн світу, для того, щоб все-таки поставити цього агресора на місце. Але, знову ж таки, повторюся, мені здається, що світ все-таки ще, не знаю, чесно кажучи, чому Україна не боїться агресора, боїться найпотужніші країни світу, але все-таки ще перебуває у полоні оцеї боязні того, що Росія може десь там оголосити війну і зашкодити їхнім національним інтересам. Ви знаєте, я би ще хотів, власне, прокоментувати от ці речі, про які ми говорили, про гуманітарну катастрофу, про те, наскільки підло агресор себе поводить, обстрілюючи мирних жителів, вбиваючи жінок і дітей. Мені здається, що насправді, ну це, звичайно, жахливо, але це є свідчення агонії Росії, тому що, маючи спочатку задуми знищити Збройні сили України і виступаючи визволителем, підсумку Росія з такої потенційної ролі визволителя України перетворилася на фактично країну, яка здійснює геноцид і вбиває мирних жителів. Тобто це обов'язково буде мати наслідки, це обов'язково вже розуміють і будуть ще в подальшому більш чітко розуміти і українці, які консолідувалися проти агресора, і міжнародна спільнота, яка, я впевнений, буде тільки посилювати поступово, невпинно, долаючи бюрократичні моменти, але буде посилювати тиск
на агресора, збільшувати ціну цієї агресії, в підсумку разом з Збройними силами України заставить агресора відступити і визнати поразку? Ми дуже сподіваємося, що насправді агресор чим пошвидше забереться з нашої землі, тому що кожен день це не тільки наші перемоги, але й втрати наших рідних, близьких, друзів, знайомих. Тут, у Західній Україні, ми стали таким форпостом, де ми приймаємо гуманітарну допомогу, розвантажуємо, збираємо, комунікуємо, допомагаємо, допомагаємо людям, які втекли з-під обстрілів. І важливо в ці моменти залишатися людьми, підтримувати одне одного. Я особисто зараз маю звернення до наших водіїв. Шановні водії, правила дорожнього руху ніхто не відміняв, і якщо ви на блокпостах, обов'язково звільніть ліву смугу, адже вона призначена для пасажирських перевезень, а також для перевезень гуманітарної допомоги, яка так потрібна нашим українцям на сході, півночі і півдні нашої країни. Зараз я бачу, що є мій колега на скайп-зв'язку Назар Мілінєвич, він вмикається до нас з особливого місця, це будинок воїна у Львові. Назаре, я передаю тобі слово. Вітаю, Марічка, з будинку воїна. Ну, тут робота триває 24/7. Люди постійно тут є, вони займаються у кількох напрямках. Зараз ми продемонструємо наглядно, як працює будинок воїна. Насправді тут зробили такий великий центр допомоги гуманітарної. Поспілкуємося зараз з виконуючим обов'язків будинку воїна. Марія Патришин поруч зі мною. Марія, вітаю. Розкажіть, як будинок воїна акумулював свої сили під час війни? Які основні напрямки насамперед у будинку воїна? От чим ви займаєтеся? Насамперед закумулював тому, що ми, волонтери, працюємо вже з 2014 року. І для нас це, що стало з 24 лютого, не було новизною. Тому ми готові, мобілізовані. Сьогодні ми працюємо в основному у двох напрямках. Це є допомога нашим військовим. Так. І допомога у гарячих точках, власне, гуманітарної допомоги. Які, от я так розумію, тут є і продукти харчування, і амуніція до вас прибуває. Як воно все розподіляється, які це напрямки, зрештою, і як забезпечуєте наших військовослужбовців, які на передовій, чи отут в бригадах безпосередньо, які знаходяться в 80-ці чи 24-ці? Ви знаєте, насамперед, ми фактично розпочали нашу роботу. Є дуже багато запитів. Ми стараємося по мірі поступлення, ми нічого не відкладаємо, ми нічого там не приховуємо, є запаси, ми відразу віддаємо на передову військовим, які приїжджають до нас і забирають ті чи інші потрібні речі. Власне, дуже багато є запитів від цивільного населення. Відверто вам скажу, що телефони, навіть мій приватний номер отримали дуже багато в соцмережах власних переселенців. Дуже багато дзвінки йдуть нон-стоп 24/7. Ми приймаємо 12-та, перша, ночі, друга, тобто безперервно. Які країни найбільше, от звідки запит іде? Зрештою, у вас є це якась так звана статистика, які країни Європи, світу допомагають безпосередньо вашому центру. Розкажіть про це. Зголосилися Німеччина, Польща, Італія. На сьогодні так починають доставляти нам допомогу. І я сподіваюся, що цей канал буде добре налагоджений. Ми зможемо ефективно працювати, бо багато моментів є ускладнених на самому кордоні. Які потреби є для будинку воїна? Зрештою, є, я бачу, дуже багато їжі, так, що потрібно, можете звернути, зрештою, до наших глядачів, до нашої аудиторії, що потрібно нести до будинку воїна, аби тут максимально все вистачало. Ви знаєте, насправді у нас існує центр і гуманітарний штаб, який працює розгорнутий на Коперника, так, і центр переселенців, який приймає. Чому у нас, власне, тут локалізовано теж, ми локалізуємо, власне, і продукти, так, і засоби гігієни. Люди довіряють, привозять нам і знають точно, що до них попаде, потрапить так допомога. Тому приймаємо все, відправляємо, координуємо, так, перенаправляємо, власне, при потребі і у гуманітарний штаб, координуємо роботу з іншими волонтерськими громадськими організаціями, працюємо всі разом спільно для нашої перемоги. Найбільше зараз питання, щоб гуманітарна допомога доходила, доїжджала у ці пункти, так, куди вона направляється, схід, Київ. Це гарячі точки.
наскільки вже вибудували оцей логістичний процес, наскільки вдається з пункту А, тобто Львова, передати ось ці гарячі точки? Хочу сказати, що ми зараз, власне, налагоджуємо цей процес, і завдяки багатьом людям, які доєдналися до нашої команди, це є вже 30 людей, можливо, понад 30 людей, які допомагають все-таки сформувати кол-центр, так, і допомагають нам, власне, в комунікаційній діяльності розвиватися і налагоджувати, власне, цю логістику, бо багато речей для нас є, можливо, новими навіть часом, так, як правильно побудувати ці таблиці, бо ми розгортаємо свої склади, ми розуміємо, як це має працювати, щоб ми мали прихід, розхід, залишки, щоб це все було контрольовано. Даємо тільки за запитом, так, частини, щоб ми розуміли точно, куди це йде вантаж, щоб він не губився. Працюємо, сподіваємося, що воно буде мати гарний результат. Марія, я чую в будинку воїна різні мови, і англійською тут спілкуються, і російською, і українською. Звідки доєдналися волонтери допомагати вам сортувати, допомагати приймати гуманітарку? Розкажіть, які це мешканці, яких країн, звідки є? Ой, ви знаєте, я, по-перше, хочу сказати, що до нас доєдналися і журналісти, і колишні депутати, і лікарі, і медики, так, медсестри мається на увазі, і люди технічних професій. У нас на сьогодні є більше 300 волонтерів, які хочуть долучитися. Насправді команда працює зосереджена з 30 волонтерів, дуже допомагає. От Ярина Ключковська, вона теж формує зі своєю командою. Це дуже цінно, тому що приходять люди у команду, які можуть фактично зробити ту роботу, яка, можливо, нам би було і складніше, і важче робити. Тому щодо мови, та, ви чули, що в нас приїжджають з різних країн, це було теж дуже, ми вражені тим, що хочуть допомагати, пропонують допомогу. І знаєте, саме основне, коли люди гуртуються і говорять про те, що я готова мити навіть туалети, знаєте, це є... Це є теж важливо. Люди пропонують будь-яку допомогу. Вони розуміють, що тут надзвичайно велике навантаження. Я вважаю, що зараз цей час, коли повинен кожен робити те, що може робити, і те, що хоче робити, і те, що йому вдається. А і в тому всьому важлива, звісно, і професійність. Марічка, я буду зараз резюмувати, трішки хочу показати і зробити екскурсію будинком воїнам, так? Дивіться, як це все виглядає, як це все працює. Тут є кілька відділів. Один комунікаційний, другий, де все складається, де проходять вишколи. Ми трішки привідкриємо, зрештою, двері і покажемо, як це все відбувається. Ось тут, де велика зала, де будинку воїна зазвичай. Ми бачили до війни, коли тут робили різні заходи. Зараз він живе ось таким чином. Тут відбуваються вишколи. Вишколи зараз от проводять наші військовослужбовці. Бачу навіть своїх знайомих, які прийшли сюди. Ось зараз військові демонструють, як потрібно поводитися зі зброєю. І це теж важливий аспект. Тут також проходять і медичні вишколи для цивільного населення. Кожен, хто може і хоче прийти, можуть прийти до будинку воїна, отримати різний досвід, як від військового, так до медичного. Тому тут раді бачити усіх. І хто хоче приходити, приходьте, долучайтесь, щоб допомагати, будьте волонтером чи, зрештою, допомогти своїми будь-якими силами. Марічка, які ще напрямки хочете тут в будинку воїна акумулювати? Ну, у нас насправді працює невідкладна допомога, так, тактична медицина. Зокрема, вчора у нас звернулися теж знайомі. Так, мої знайомі, які хочуть провести курси кібератаки, це дуже важливо на сьогоднішній момент. Тому працюємо у всіх напрямках, локалізуємо, збираємо людей, гуртуємо все, що пропонуємо важливе на сьогодні. Ми все проводимо в будинку. Спасибі вам, буду вас відпускати, у вас багато роботи. Ми ще трішки продемонструємо картинку. От зараз хлопців демонструють безпосередньо, як поводитися зброєю у час війни. Ось такі вишколи проходять кожного дня. Тут кожен може до них доєднатися, зрештою, і прийти і отримати потрібний досвід для себе. Також зауважу, що є і медичний вишкіл, можливо, повторюсь, але тим не менше це теж важливо, щоб люди у час війни вміли та розуміли, як потрібно поводитися і надавати допомогу пораненим. Ще трішки повернемося до іншого залу, поки оператор акцентує увагу. Дуже багато продуктів харчування, засобів гігієни привозять сюди до будинку воїна. Їх безпосередньо відправляють у гарячі точки. Це
Київ, Харків, Східна Україна, міста, які буквально відрізані від цивілізованого світу, і кожного дня ось ця вся кімната наповнюється, зрештою, потім спустошується, і це безперервний процес, який триває 24/7. Направду, дуже багато всього люди привозять з різних країн. Буквально щойно ми стояли, і чоловік з Туреччини прийшов і сказав, хоче допомогти дітям, як це зробити. Люди приходять з різних, направду, з різних країн світу, аби допомагати ось тут, у таких центрах допомоги, які діють у Львові. Тому хто хоче доєднатися, хто хоче і має можливість, і має сили, приходьте сюди, тут є робота. Вам розкажуть, допоможуть і скажуть, що потрібно робити. Ось така ситуація в будинку Воїна у Львові, на вулиці Короленка. Буду передавати тобі слово, Марічка. Львів працює 24/7. Слава Україні! Героям слава! Дякую тобі, Назаре, за вичерпну інформацію з будинку Воїна. І нагадую, львів'яни, долучайтеся. Кожен з нас може робити великий вклад в перемогу нашої України маленькими кроками. І я зараз звертаюся до росіян, тому що я знаю, що ви дивитеся наш ефір. Я до вас звертаюся державною українською мовою, тому що ви напали на мою землю і ви маєте розуміти мою мову. Виходьте на вулицю, не будьте рабами, не зустрічайте своїх дітей, чоловіків, синів у мішках. Тому що ваша влада робить все, аби приховати, скільки вона вбила на українській землі своїх же ж громадян. Виходьте на площі о 14-й годині. Скажіть ні війні, скажіть ні геноциду. Будьте свідомими, не будьте рабами. Якщо підсумувати нашу розмову з паном Бучином, тоді можна точно сказати, що ми зупинимо агресора лише зі сторони сили, коли ми покажемо, що ми міцні, єдині, разом і до перемоги. І я знаю, що цей дух до перемоги вже демонструють наші паралімпійці у Пекіні. Тому що наші спортсмени показують фантастичні результати. Вже станом на зараз у них 7 медалей. 3 з них золоті, 3 срібні і 1 бронзова. І це просто приголомшило. Фантастичний успіх п'єдесталу Олімпіади. І вони виходять не просто боротися за золото чи срібло, не просто представляти країну. Вони виходять на спортивні змагання різних видів спорту, аби показати, що ми сильна країна. І всі свої перемоги, звісно, присвячують Збройним силам України. Все буде Україна. До перемоги, друзі! Наші хлопці зайняли весь п'єдестал нагороди. Перше, друге, третє місце – це українські спортсмени, українські атлети. За історію паралімпійського зимового спорту, біатлону, такого не було, щоб 3 атлета одночасно зайняли весь п'єдестал. Захищаємо нашу землю, і кожен з нас має докласти зусиль для того, щоб допомогти нашій армії. Немає нічого іншого кращого зробити, ніж то, щоб прийняти людей, які постраждали, втратили свої доми. Щоб кудись поселитись, вам треба звернутися у районну адміністрацію, або ж тут звернутися напряму до волонтерів. Є дуже багато людей, які перебувають у вічі, які виходять з поїзду і просто не знають, що їм робити.
Їдемо далі. За кордон є також? За кордон, так. Да. Люди в коридорах з маленькими дітьми, діти всю ніч плачуть. Кожен, хто візьме в цьому участь, маленьку, велику, ви зробите все можливе, аби ми нарешті перемогли.